Тернопільські футболісти гратимуть у другій професійній лізі. Попри невдалу кар'єру місцевої Ниви, наше місто все-таки представить свою команду на всеукраїнському рівні. Заявку на участь у другій лізі подала ФК Тернопіль. Оцінивши можливості гравців, атестаційний комітет дозволив тернополянам зіграти на професійному рівні. Переконавшись, що клуб функціонує, клуб живе повноцінним життям, показує відповідні результати, було прийнято 31 травня відповідне рішення на засідання атестаційної комісії, атестаційного комітету, де було атестовано футбольний клуб «Тернопіль» і надано право виступати на наступний сезон в другій лізі Чемпіонату України з футболу серед професіональних команд. В основному складі ФК «Тернопіль» молоді хлопці, зазначають керівники команди. Адже вік гравців має відповідати певним критеріям. Але професійний ріст команди тренери бачать у підростаючому поколінні футболістів. Роль відіграє і місце походження гравців. Я був з керівництвом, ми якраз тиждень назад мали зустріч, мені дали зрозуміти, що бажано команду комплектувати тільки тернополян. Десь я думав собі, щось таке, ну я розумію це все. І повірте мені, одне завдання вже у нас було, ми мали з керівництвом зустрічі, говорили, що якщо команда, яка комплектується з наших, ви знаєте, що не постійно грає фінансова сторона у командах, бо футболісти вроді є, не буду вам наводити приклад, а дуже важко у нас із фінансами. Ну, я надіюся, що у нас все буде добре і десь будемо боротися, як ми домовлялися, щоб бути в десятці. За словами міських посадовців, грошей на утримання ФК «Тернопіль» у бюджеті не передбачено. Тому до фінансування команди залучають спонсорів.